Огірочки. Дід умер. Попа бабуся в хату запросила. Сама сіла біля діда та й заголосила. Ой, склав же ти свої ручки, заплющив ти очки, а ти ж любив огірочки, а ти ж любив огірочки, до чарки й до їжі, а ти ж любив огірочки, солоні й свіжі. Роздуваючи кадило, в темному куточку піп скривився, намолола арештантів бочку. Огірочки, огірочки, вже, може, досить? Баба глянула на нього, та як заголосить. Ой, батюшко ріднесенький, що ж мені казати? Ой, батюшко святесенький, як же примовляти? Ой, батюшко вусатенький, як же гласити? Ой, батюшко пузатенький, про що ж говорити? Піп на неї як гарикне, як з пустої бочки. Годі, бабо! Краще ляпай знов про огірочки. Неправдива історія. У журналі, каже дід, пишуть люди вчені, що умер Наполеон на Святій Олені. Баба сердиться. Таке й не писали б краще. Звідки ляж воно святе, як воно гуляще? Святий музей. 200 літ стояла церква та й музеєм стала, щоб публіка по квиточках її оглядала. Зайшла баба до музею, цілує ікони, відважує на всі боки низенькі поклони. Біля виходу картину вгледіла велику, й давай на ній цілувати бородату пику. А із боку хтось промовив: «Це вже бабі Кришка. Кого ж то ви цілуєте? То ж Распутін Гришка!» Баба швидко повернулась, глянула лукаво. «А ти мені не указуй, бо я маю право. Тепер уже таке врем'я свободне настало, що цілує хто де хоче і кого попало». Прогноз погоди. Рада була радесенька бабуся Федора, як їй радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор сказав громогласно: «Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно». Баба вранці підхопилась, вийшла на подвір'я і розклала наряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало як умите, йде все вище й вище. Раптом дощ як уперіщить, вітер як засвище. Підхопило пір'я з двору і потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктора, як кота за вухо, прив'язала до ломаки і вистромила з хати. Мокнеш і ти, окаянний, щоб знав, як брехати. Гулящий предок. Про Біблію розмовляють старенькі міщани. Мабуть, Адам був єдиний, хто не мав коханки. Не було умов належних тоді для гуляки. Кругом жили шимпанзяки та всякі макаки. Не міг же він за коханку мати шимпанзяку. Друга каже: «Мав, напевне, бо коли не мав би, не повірили б, що люди походять від мавпи. Нині в кожному народі є порода всяка. В одних була мати Єва, а в інших – макака». Мученики. У неділю в церкві Божій читав отець Сава, Аврам родив Ісаака, Ісаак – Ісава, а бабуся Могомільна заломила пальці. Які ж були роботящі ті святі страждальці, і Біблію написали, і Богу годили, і з жінками не возились, а самі родили.